Час новин підсумки на п'ятому. З оглядом всіх важливих подій цього понеділка, 25 листопада. Топ-теми сьогодні такі. У російській Калузі дрони атакували нафтобазу і військовий завод «Тайфун», який виробляє радіоелектронну техніку. Атака на російський аеродром у Курській області. Американські атакамси вперше прилетіли по цьому військовому об'єкту. Видання «The Economist» пише, що ворог хоче просуватися у бік Запоріжжя. Чи є зараз ризики для міста? Протестувальники на площі Руставелі у Тбілісі розбили намети, запалили багаття і вимагають повторних виборів – чесних. На президентських виборах у Румунії лідерство захопив проросійський та ультраправий кандидат-популіст. Нещасний випадок чи російська диверсія? У Литві розбився Boeing 737 – вантажний літак логістичної компанії DHL. У російській Калузі дрони атакували військовий завод і нафтобазу. Місцеві чули потужні вибухи, згодом на місці прильоту зайнялася масштабна пожежа. Завод «Тайфун», по якому вдарили безпілотники, виробляє радіоелектронну техніку. Нині випускає радіолокаційне обладнання для військово-морського флоту РФІ, зокрема для берегових ракетних комплексів. Деталі вибухової ночі на Росії у сюжеті Марти Шикули. Вибухова ніч на Росії цього разу прогреміла у Калузі і не раз. У місцевих телеграм-каналах тамтешні жителі пишуть, чули гул безпілотників та сильні вибухи. Йде, ще один йде. Губернатор Калузької області Владислав Шепша повідомив, на околиці міста російське ПВО знищило 3 безпілотники, а уламки нібито впали на території промислового підприємства. Виникло невелике загоряння. На відео, яке публікують місцеві, безуспішна робота ПВО. Немаленька пожежа під супровід вибухів. І все це на території російського військового заводу «Тайфун», який є великою частиною оборонки РФ. Завод випускає системи зв'язку, радіоелектронний розвід та радіолокаційного обладнання. Завод виготовляє деталі для комплектації систем протиповітряної оборони, авіаційної техніки та ракетних комплексів. «Тайфун» також займається обслуговуванням і вдосконаленням техніки, що перебуває на озброєнні російських військ. Масштабна пожежа зайнялася і на НПЗ у Калузі, що за 300 кілометрів від українського кордону. На території нафтопереробного заводу теж господарювали безпілотники. Російські пропагандисти пишуть, дрони влучили по одному із резервуарів. За даними ЗМІ, НПЗ атакували дронами «Гурмо». У росіян не вистачає станом на сьогодні засобів протиповітряної оборони, які могли б усі ці важливі об'єкти, по яким наносяться удари, забезпечити їх прикриття повністю. І саме тому, відповідно, вони і мають ось таку послідовність. Різного типу об'єкти відчувають на собі дію українських дронів. Гучно було цієї ночі і в Курському. Місцеві пабліки пишуть, вибухи були надто сильними. Нібито 8 атакамсів цілили по аеродрому. Вранці тамтешній губернатор області заявив, збили 7 українських ракет та 7 безпілотників. Марта Шикола, 5 канал. Атакамс не закінчуються. Маємо ексклюзивні кадри касетних прильотів на Курському аеродромі Халіно і чергове підтвердження, що розрекламована Москвою система С-300 насправді не може впоратися з ракетами, які використовують уже понад 30 років. Про наслідки іншого удару по Курщині, який стався минулого тижня, і тривожні прогнози західних ЗМІ про ризики штурму Запоріжжя. Деталі в огляді 1006-го дня Великої війни. Матеріал Олексія Пасенка. Твою мать! Росіян переповнюють емоції, а надто, коли в десятках метрів поруч починають розриватися касетні боєприпаси від ракет «Атакамс». Російське Міноборони мовчить про наслідки атаки на військовий аеродром «Халіно», що у Курській області. Аеродром, як не крутий, він важливий, навіть коли американці казали, що та ну, вони все відтягнули, але є такий термін «аеродром підскоку», треба ж підскочити, дозаправитися, до озброєння.
роздроїтися і потім вже летіти далі, атакувати безпосередньо об'єкти на територію України. І тут я думаю, що наша розвідка спрацювала на упередження. Росіяни запевняють, що збили 8 балістичних ракет. Інші дані у аналітичної спільноти «Кіберборошно», яка досліджує інформацію із відкритих джерел. Детально розглядають відео і кажуть про щонайменше 5 прильотів по території литовища. Це безпілотники. Це безпілотники. Ой, а що це таке? Це там, глянь. І там, глянь, мать. А що це таке? А що це таке? Це якась система ППО нова. Охренеть. ППО, можливо, і була нова, але тепер навряд чи. На відео зафіксовані удари ракет не лише по аеродрому, але й по обслузі системи С-400, яка безуспішно намагалася збити «Атакамс». Ракети-перехоплювачі здіймаються в небо за лічені секунди до того, як С-400 дістає удар з повітря. І це відбувалося не лише у ніч на понеділок. В мережі з'явилися і перші світлини наслідків удару по комплексу С-400, що стався минулого тижня, 24 листопада. Цю атаку підтверджував Генштаб. Джерела заявляють, що 3 ракети засмажили систему ППО поблизу населеного пункту Большое Жирово. Зокрема, і радіолокаційну станцію С-400, яка сама перебувала на ремонті. Американська балістика цей ремонт завершила, як і життя 5 російських офіцерів та 3 співробітників військового підприємства «Алмаз-Антей». Кремль напружено мовчить про останні далекобійні удари по власній території і, ймовірно, готує нові гарячі точки на фронті. Видання «The Economist» посилається на дані української розвідки. Каже, що ворог хоче просуватися у бік Запоріжжя. Для цього перекидали на цей напрямок від 20 до 30 тисяч додатку особового складу. Але їх довелося терміново перенаправити на Курщину, щоб опиратися атакам ЗСУ. Чи існують зараз ризики для міста? Є велика новосілка, де у ворога, на жаль, теж є просування, теж є успіхи. Ми бачимо, що ворог по правому флангу зараз намагається охопити саме цей населений пункт. Всі розуміють, що це Донецька область, але це надзвичайно близько до Запорізької області, до Дніпропетровської, тобто це вузол, який об'єднує фактично ці 3 наших регіони. Звичайно, з огляду на це, я б не говорив сьогодні про те, що ворог набирає сил для того, аби атакувати Запоріжжя. Для Запоріжжя на сьогодні, принаймні, і на завтра, найближчий час, найголовнішою загрозою буде залишатися і залишається терор мирного населення. Це удари авіаційним озброєнням, це атаки шахедами, власне, це те, що ми бачимо по Запоріжжю кожного дня. Олексій Пасак, 5 канал. Травмовані понад 2 десятки людей, пошкоджені десятки житлових будинків та адмінбудівлі. Вранці росіяни атакували центр Харкова, влучили у двори посеред щільної житлової забудови. Через удар пошкоджені скління та дахи багатоповерхівок. Цього разу окупанти використали ракету протиповітряного комплексу С-400. Про наслідки ворожої атаки Оксана Нечепаренко розповість. Біля понівечених будинків у середмісті Харкова прибирають комунальники, згрібають побите віконне скло та уламки будматеріалів. Вирва від російської ракети звідси у півсотні метрів. Такий вигляд після російського обстрілу має одна з квартир. Влучило неподалік. Господар помешкання каже, самого вдома не було. В нього гостював знайомий. Він у шоці. Прилетіло. Каже, розплющую очі, все в диму. Я не розумію, що відбувається. Все розлетілося. Лихо. Велике суцільне лихо. Російське залізяче прилетіло у двори, де щільна забудова. Вибухова хвиля та уламки пошкодила понад 4 десятки житлових будинків та кілька адміністративних будівель. Вибите вікна, дахи. Крім цього, мережі постраждали. Зараз працюємо над усуненням всього цього, що накоїв російський агресор. Під ударом опинився і центр надання адмінпослуг. Сюди щодня приходили люди по документи та довідки. Це категорія пільги, незахищене населення, які потребували допомоги, виводи, інші категорії населення. Звісно, вас не знову. Дякую. Дякую.
Через обстріл понад десяток людей опинилися у лікарні. Окрім гострої реакції на стрес, лікарі фіксують у постраждалих черепно-мозкові травми, поранення від уламків та скла. Ті ж, хто не постраждав, звертаються по першу допомогу до волонтерів. Теплі ковдри для людей – це такі матеріал першої необхідності, щоб можна було укритись, бо все засипано склом, тому видаємо ковдри. І видаємо термоси. Термокружки такі. Місце влучання обстежили вибухотехніки та слідчі поліції і прокуратури. За знайденими уламками попередньо визначили тип ракети, якою завдали удару. Росіяни для удару використали ракету балістичної С-400. Її запуск здійснювався з території Російської Федерації, де саме місце запуску зараз встановлюється. Прокурорами, слідчими вилучені уламки для проведення експертиз та подальшим долучення їх до матеріалів кримінального провадження щодо встановлення винуватих. У міській раді обіцяють якнайшвидше усунути наслідки ворожої атаки, затулити вікна, відновити подання води, газу та тепла в будинки. Центр надання адмінпослуг продовжить свою роботу вже наступного дня в іншому місці. Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харків, П'ятий канал. Балістика вдарила по Одесі. 11 людей поранені. Ворог поцілив у житлову забудову у середмісті. Потрощив адмінбудівлю, що вже певний час не працювала. Як місто оговтується після наслідків ворожої атаки, Аліна Оганезова розповість. Оселя Ольги вже не вперше потерпає від ворожої атаки. Цього разу жінка разом із дітьми збиралась до крамниці. Та дізнавшись про розвід дрон у морі, сім'я вирішила залишитися вдома. Нині вони оговтуються від пережитого. І ми знаходилися разом з дітьми з трьома в коридорі. І, слава Богу, ми всі цілі, вціліли. Ну, будинок пошкоджено, то зрозуміло. А цей раз вже ми нікуди не виходили. Просто одразу до коридору, коли написали балістика, ціль, Одеса, центр, все як завжди. Одразу коридор, одразу дві стіни, відчинені двері, щоб не заблокувало, бо сусідньої квартири хлопчик не міг вийти. За попередньою інформацією правоохоронців, ворог вгатив по місту балістичною ракетою «Іскандер-М». Внаслідок атаки понад 10 людей поранені. Одна жінка у тяжкому стані. Через сильні пошкодження споруд деякі люди опинилися заблокованими у власних оселях. Рятувальники одразу почали розвідку по будинку, які поруч розташовані, для того, щоб впевнитися, що немає постраждалих, немає загиблих. Також були нам виклики про те, що люди заблоковані в своїх квартирах, не могли відчинити двері. Крім багатоквартирних будинків, пошкоджень зазнали і два освітніх заклади, офісні приміщення та магазини. Також потрощені цивільні автівки. Нині на місці розгорнули міський оперативний штаб. Починаємо закривати вікна та двері пльовкою та листами ОСБ. Ми розуміємо, що йде зима, і ми як можна скоріше повинні все це зробити для того, щоб люди були у безпеці в своїх будинках та в своїх квартирах. Паралельно ми розповідаємо, як треба оформити пакет документів для того, щоб одержати матеріальну допомогу від бюджету нашого міста на встановлення вікон та дверей. І ми розуміємо, що повинні бути такі аварійні дії, і от в срок один тиждень чи два люди отримують матеріальну допомогу, та їх будинки і їх квартири будуть вже зачинені. Росія вкотре спрямувала удар по цивільному населенню. Місцеві жителі кажуть, у цьому районі немає жодних військових об'єктів. Водночас тут проживає чимало літніх людей. Це район такої щільної житлової забудови. Тут дуже багато пенсіонерів живе, дуже багато. Тут є школа неподалік, проїжджа частина. Тобто день тільки починався і, власне, сталося, що сталося. Жахливо те, що люди, які зробили тільки нещодавно ремонти в своїх квартирах, поставили собі вікна нові, от вони вимушені зробити це знову. Страшно за людей, страшно за себе. Ти розумієш, що, напевно, типа такий геноцид, який творять зараз росіяни, його не має бути. Ось, тим паче, ми всі знаємо, що це район і що немає військових об'єктів. Та попри намагання кремлівського режиму залякати українців, одесити голосно заявляють, сили духу вони не втрачають. Люди в нас не зламні, ніхто
у вас не вийде добити нас, ну разві що Господь Бог нас забере. Ми будемо стояти до перемоги. Слава Україні! Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, П'ятий канал. Ну і про російську атаку на ще одне українське місто. 13-річна дитина постраждала через ворожий обстріл Запоріжжя. Окупанти вдарили по місту вночі. Внаслідок російської атаки понівечені два десятки приватних будинків та об'єкти інфраструктури. Загалом по місту ворог випустив кілька десятків дронів. На місці влучань працюють комунальні служби. Детальніше Денис Розенков. Вирви просто посеред двору, пробиті дахи та вибиті вікна. Такі наслідки нічної атаки росіян по Запоріжжю. Ударні дрони влучили у приватний сектор міста. Чули, летіло тут прям шахеди, летіли, і перший той, що летів, було красне все в його, бо в мене було давлення, ще не лягало. От, було красне, тож він упав туди, потім другий. Пенсіонерка Алла Миколаївна розповідає, вже після перших вибухів сусіди почали вибігати з будинків, щоб допомогти постраждалим. Повискакували ж, давай же ж по дворам дивитися, хто вийшов вже ж, а хто ж не вийшов. Так бігали ж дивитися, хто де що. Всіх повиводили на вулицю, всі трусилися, тут стояли. Ворожа атака почалася близько опівночі. Повітряна тривога тривала в місті майже 6 годин. За даними військової адміністрації, росіяни спрямували на Запоріжжя кілька десятків безпілотників. Скло з вікна полетіло в спину. Я схопила дітей. Старшу, молодша в мене спала у кімнаті. Вона просто спала з іншої сторони, а вибух прийшовся сюди. Вибило одразу оці вікна, які вже вставили. І ще одне вікно в залі. Один із шахедів розірвався поблизу будинку пані Ганни. Жінка була вдома із доньками 2 та 13 років. Каже, малі дуже злякалися. Сильно було, гучно, дуже страшно. Путін, хай би скоріше від. Дивом залишився живим і 13-річний Микита. Один із безпілотників вибухнув лише за кілька метрів від його кімнати. Світлана, тітка хлопчика, каже, довелося викликати швидку допомогу дитині. Племінник теж народився в рубашці, можна так сказати. Ми викликали швидку допомогу, тому що дитина також злякалася, тому що воно близько тут прилетіло. Швидка приїхала, його оглядала. Фізичних, тілесних ушкоджень виявлено не було, а далі вже за його станом будемо дивитися. Щоб відновити будинок Світлани, потрібен капітальний ремонт. Вікна повилітали, техніка, звичайно, вся вже розбита. Немає такого втілілого куточку, який не треба ремонтувати після цього. Зараз у Запоріжжі тривають роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки. На місці прильотів працюють комунальні служби. У нас тут і друга амбулаторія пошкоджена, і дитсадок пошкоджений. Тобто тут достатньо великий район, і все ж не триває. На сьогодні, на зараз у нас є 21 заява від мешканців на по пошкодженим дахам та вікнам. Ну і далі, я думаю, ще буде. Представники місцевої влади обіцяють надати постраждалим матеріальну допомогу для відновлення осель. Буде компенсація, стандартна компенсація, наші пакети, то есть это і 10 тисяч, 15 тисяч там родинам, які по категорійно, і компенсація за пошкоджені дахи на відновлення 58 тисяч гривень. Тобто зараз все це обробляється, люди будуть подавати заяви і будемо перечислятися, перераховуватися кошти. Загалом за минулу добу росіяни завдали понад 200 ударів по населених пунктах Запорізької області. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал. Велика сімка може посилити тиск на Китай за підтримку Росії. Про це довідалася агенція Bloomberg за результатами першого дня саміту в Італії. Особливу увагу приділять суб'єктам, що сприяють російським військовій машині. Проти них держави сімки можуть вжити певних заходів. Такий проєкт фінального комюніке. У виданні, втім, не знають, чи затвердять саме такий текст, формулювання може і змінитися. Зустріч сімки проводять в Італії на рівні міністрів закордонних справ. Участь бере і глава МЗС України Андрій Сибіга. Обговорюють серед іншого залучення Росією північно-корейських військ, запуск балістичної ракети середньої дальності по Дніпру, а також наслідки повітряного терору проти цивільних та критичної інфраструктури.
Запрошення України до НАТО – це правильна відповідь Путіну на його ескалацію. На цьому наголосив п'ятий президент України. Про це Петро Порошенко сказав під час виступу на сесії парламентської асамблеї НАТО у Канаді. А також нагадав, не може бути жодних компромісів щодо українського суверенітету та незалежності. І коли ми зараз бачимо повідомлення, яке Путін надіслав світові, атакуючи нас міжконтинентальною балістичною ракетою, посилаючи 12-15 балістичних ракет на ніч на Київ, на критично важливі об'єкти енергетичної інфраструктури, кому було адресоване послання Путіна? Не Україні. Ми не боїмося. Це послання слабкій західній нації. Отже, зараз наш перший підпис під запрошенням до НАТО – це правильна відповідь Путіну. І хочу нагадати, що це найдешевший варіант. Хочу нагадати, що це варіант, як уникнути ядерної катастрофи. Чорний понеділок для Грузії. Так назвала грузинська президентка Саломе Зурабішвілі день першого засідання новообраного грузинського парламенту. Опозиція не брала у ньому участі, адже вважає вибори сфальсифікованими, а саме засідання неконституційним. Вважають так і тисячі протестувальників, які зібралися на площі Руставелі. Там розбили намети, запалили багаття і вимагали від влади провести повторні чесні вибори. Розлогіше розповість Нонна Стефанова. Перша сесія 11-го скликання грузинського парламенту. Ані опозиції, ані президентки, ані жодного іноземного посла. Опозиція цю сесію бойкотує, хоча у чотирьох антивладних партій 61 крісло зі 150. А от у партії «Грузинська мрія» 89. На все те, що опозиція називає порушенням регламенту, провладна партія не зважає. Як ви знаєте, президентка Грузії не присутня на засіданні парламенту. Тому, відповідно до частини 2 статті 85 регламенту парламенту Грузії, я, як найстарший за віком присутній на засіданні, оголошую першу сесію парламенту 11-го скликання відкритою. У залі засідань серед новообраних депутатів і олігарх Бідзіна Іванішвілі, засновник і почесний голова грузинської мрії. Його портрет злитий із портретом Путіна в руках протестувальників під грузинським парламентом. Люди зібралися там ще в ніч перед засіданням, щоб заявити, протест триватиме, поки в державі не проведуть дочасні вибори. Ці вибори сфальсифіковані, і керівна партія «Грузинська мрія» не має легітимності ані у грузинського народу, ані у міжнародної спільноти. Ми проти несправедливості. Ми стоїмо тут, щоб повернути наші голоси, відновити права людини і нашу свободу. Змусити цей уряд почути наші слова. Вони не можуть маніпулювати ні нашим сьогоденням, ні нашим майбутнім. В руках протестувальників – прапори Грузії, а також України, Євросоюзу і НАТО. Фальсифікацію виборів, незаконну, на думку опозиції, сесію парламенту називають черговим кроком на проросійському і антидемократичному шляху Грузії. Так само, як і скандальний закон про іноагентів, аналогічний російському. Активні учасники протесту – грузинська молодь, яка чітко пояснює, чого прагне – подалі від Москви. А чинну владу лайливо називає «рабами Росії». Влада вкрала вибори у нас, студентів. Це було не просто сфальсифіковане голосування. Це була спецоперація. Йдеться не лише про вибори, а й про крадіжку європейського майбутнього у грузинського народу, грузинської нації та молоді. Ми не хочемо вчитися у Санкт-Петербурзі. Ми хочемо вчитися в Європі або США. Якщо хочемо бути успішними, маємо здобувати європейську або американську освіту. Захід – це наша мета. Захід – це наше майбутнє. І лише так. Президентка Грузії назвала день першого засідання цього парламенту «чорним понеділком». Опозиція вже заявила, буде відкликати свої мандати. А от провладні парламентарі, депутати грузинської мрії, прагнуть якомога швидше припинити повноваження президентки і провести нові вибори глави держави. Вже до кінця цього року. Їх вперше проведуть не прямим голосуванням, а за допомогою 300 виборників. Серед них будуть і депутати, і представники чинних політсил. Нонна Стефанова, 5 канал.
Вдалий збіг чи закономірний наслідок втоми електорату? Президентські вибори в Румунії принесли неприємні несподіванки. З істотним запасом лідерство захопив проросійський та ультраправий кандидат-популіст. До виборів йому взагалі не давали жодного шансу. Істеблішмент зазнав тимчасової поразки. Чинний проукраїнський прем'єр Румунії кампанію провалив. Від другого туру його відділили кілька тисяч голосів. Хто ж складе конкуренцію прихильнику Путіна? Чому переможець не любить Україну та сумує за часами гітлерівської Німеччини? Та який, зрештою, секрет успіху Келіна Джорджеску? Відповіді шукав Антон Кучеренко. Що необхідно для перемоги на виборах президента Румунії? Досвідчені бюрократи говорили про наявність потужної партії та лояльних медіа. Водночас тріумфатор першого туру Келін Джорджеску вважає інакше. Він – самовисуванець. З лав ультраправої партії його викинули через надто радикальні погляди. За його спиною немає дружніх медіа. Головна його зброя – це власний акаунт у соцмережі TikTok. Ашара та кум Румунія. Пустіте. Чи карепутав саді, драгоста де цари. Щодо риторики, то Келін Джорджеску яскраво контрастує на фоні інших. Про євроатлантичні цінності він говорить, але вкрай негречно. Користається ними як об'єктом для висміювання. Джорджеску називає НАТО найслабшим альянсом у світі. Війну Росії проти України вважає не інакше, як змовою військово-промислових корпорацій. Проти ракетну базу НАТО в Румунії – дипломатичною ганьбою. Однак вишенькою поглядів Джорджеску є його історичні кумири. Лідери оксамитової революції у Румунії, на його думку, вчинили державний переворот. А от гітлерівський пособник Іон Антонеску для нього – національний герой. Соціологія була проти Джорджеску перед стартом виборів. Опитування давали йому близько 10% голосів та місце у п'ятірці. Келін Джорджеску натомість завершив перший тур лідером перегонів з понад 22% підтримки. Це несподіванка, тому що з раціональної точки зору дивитися на опитування – це нормально. І також нормально не очікувати великих коливань від опитувань за кілька днів до виборів. Джорджеску був у полі зору громадськості. Але якщо ви набираєте менш ніж 10%, а принаймні 4 чи 5 ваших опонентів більше, то, з аналітичної точки зору, нерозумно вважати, що ця людина має реальні шанси вийти у другий тур. А ось хто мав шанси та не пройшов, то це чинний прем'єр Румунії та лідер соціал-демократичної партії Марчел Чолаку. Місце у другому турі він втратив вже під завісу підрахунків голосів. Я дякую всім, хто сьогодні віддав за мене свій голос. Це позитивний голос за рівновагу і стабільність. Це голос за речі, які мають значення. Окремо дякую всім румунам, які не зневірилися в цій кампанії. Вже за кілька годин після цієї промови Марчел Чолаку полишив посаду лідера партії. До приходу в другий тур йому забракло лише 2000 голосів. Саме настільки його обійшла лідерка румунської опозиції Єлена Ласконі. Невдовзі парламентські вибори. Нам потрібен уряд, який по-справжньому реформує Румунію. 2025 рік буде дуже важким. Наступного тижня я говоритиму з усіма правими силами і всіма демократичними силами в цій країні, щоб підготуватися до створення парламентського більшості. Лідер уряду та лідерка опозиції прихильні до Європи та України. Появу такого ексцентрика, як Джорджеску, експерти називають аномалією, дехто навіть збігом обставин. Проти самовисуванця майже не велась медіакампанія. Конкуренти просто не вважали його загрозою. Істеблішмент атакував його колишнього однопартійця, проросійського Джорджа Сіміона, який на виборах прийшов четвертим. Уряд водночас потопав у корупційному скандалі. Через нього прем'єр-міністр навіть не пішов на дебати, побоюючись гострих питань. І ось на цьому тлі і вималювалась перемога Джорджеску. Реальність така, що люди досить прості істоти. Нами керують базові інстинкти. І іноді це набагато менше пов'язано з будь-яким раціональним елементом, особливо в умовах масивної негативної кампанії з елементом загального розчарування. І ось з'являється такий собі прекрасний принц, який прийшов в останню хвилину. Зумів забрати багато голосів, зокрема від колег по цеху, і вийшов у другий тур. У другому турі зійдуться проросійські та проєвропейські кандидати. Віднедавна такий двобій почастішав на континенті. У Келіна Джорджеску потужний електоральний резерв. Його колишній соратник Джордж Сіміон пройшов четвертим з 13% голосів. Він вже підтримав експертійця в наступному турі. Електорат водночас розколотий. Я думаю, що нічого не зміниться.
Ми сподіваємося на щось нове, хоча б на те, що в нашому селі буде водопровід і каналізація. Сподіваємося, що хоча б буде де припаркувати автівку. Я не знаю, чи станеться щось таке. Другий тур запланований на початок грудня, але вже наступні вихідні стануть приводом для хвилювання. У Румунії відбудуться парламентські вибори. Феномен Каліна Джорджеску матиме перше випробування на міцність. Чи була його перемога у першому турі лише збігом? Чи румуни справді втомилися від старих облич? Антон Кучеренко, «П'ятий канал». Нещасний випадок чи російська диверсія? У Литві розбився Боїнг 737 – вантажний літак логістичної компанії DHL. Внаслідок катастрофи загинула одна людина і ще три поранені. Деталі авіатрощі та чи причетні до неї російські спецслужби, Ярослава Гудзиневська розкаже. О пів на шосту ранку, передмістя Вільнюсу. Буцімто тихий осінній світанок. Однак вже за мить гучний вибух та густі стовпи диму. Катастрофи зазнав Боїнг 737, який летів з німецького Лейпцига. Це вантажний літак логістичної компанії DHL. Він впав на двоповерховий будинок поблизу столичного аеропорту. Внаслідок аварії спалахнула величезна пожежа. У поліції заявили, що на облавку літака було четверо людей, тобто громадяни Іспанії, Німеччини та Литви. Загинув пілот, громадянин Іспанії. Інших членів екіпажу доправили до лікарні. Одна людина у критичному стані. Попередньо жителі зруйнованого будинку не постраждали. Рятувальні служби працювали на місці аварії. Кілька кілометрів від аеропорту. Літак, імовірно, мав приземлитися в аеропорту Вільнюсу. Однак за кілька кілометрів від летовища він впав. Будинок трохи пошкоджений. Але нам вдалося успішно евакуювати 12 людей. Знайдено всіх 4 членів основного екіпажу. На жаль, один загинув. Рятувальні служби працюють у посиленому режимі. Служба безпеки Литви не поспішає заявами, однак не відкидають жодних версій катастрофи. Зокрема, ймовірність терористичного акту. Такі припущення не безпідставні. Ще на початку листопада видання The Wall Street Journal повідомляло, що Росія планувала теракти на цивільних літаках, зокрема тих, що прямували до Сполучених Штатів та Канади. В липні декілька пристроїв вибухнули у двох логістичних центрах DHL – у Німеччині та Великій Британії. Використали креативні методи. Заховали запалювальні пристрої в електромасажери. Поки з прихованою в електроприладах вибухівкою тоді надіслали з Литви. Сурматосі на орливі серевісішка і суми. Причини авіатрощі можуть бути різними. Це ймовірно або технічна аварія, або людський фактор. Однак ми не авіаційні експерти, щоб розповісти про це детально. Щодо можливої терористичної атаки, оскільки вже були такі спроби, то напевно цього не можна відкидати. Це одна з версій, яку доведеться перевіряти під час слідства. На нас чекає кропітка робота, огляд місця події. Це збір доказів. Це потребує. Буватиме, можливо, навіть тижня. І відповіді, безумовно, швидко не матимемо. Експерти кажуть, це один із методів залякування Європи, зокрема, Східної. Адже тут розуміють, що війна може перекинутися на ці території. Активізувалась Росія і на тлі майбутньої інавгурації нового президента США Дональда Трампа. Так, буцімто, хочуть тиснути на Захід. Я б розглядав це як єдиний процес тиску на наших партнерів напередодні 20 січня, посилення напруги щодо імовірного загострення конфлікту між Російською Федерацією і цивілізованим світом і переростання в щось більш ґрунтовне. Тобто вони зараз активно займаються залякуванням. І от то, що ми зараз говоримо про ситуацію в країнах Балтії, це елементи залякування. Керівник литовської контррозвідки заявив, що Служба безпеки обмінюється інформацією щодо інциденту з іноземними партнерами. Буцімто їх попереджали, що Росія стає агресивнішою. Експерти та влада кажуть, розслідування триватиме довго. На це підуть тижні, якщо не місяці. Ярослава Годзеневська, «П'ятий канал». Російський пасажирський літак загорівся після приземлення у Туреччині. Борт авіакомпанії «Азамот» летів з російського Сочі до Анталії. Під час посадки спалахнув двигун. З літака евакуювали майже сотню пасажирів. За даними російських пропагандистів, це вже четвертий інцидент за останні півроку. Останній борт перевіряли місяць тому після екстреного приземлення на московському литовищі. Що? Значить, це не наша смерть.
Кількість вакансій для ветеранів зросла на понад 80%. Статистику надали на одному із найбільших рекрутингових сайтів країни. Фахівці із працевлаштування кажуть, роботодавці дедалі охочіше запрошують до роботи ветеранів. Аліна Оганезова продовжить. На 16-ту колію подають під'їзний локомотив, на 16-ту колію подають поїзний локомотив. Олександр розпочав шлях залізничника 13 років тому. Мріяв тут працювати ще з дитинства. Чоловік походить із династії залізничників. Бабуся працювала на залізниці, і мама, і тато, і дядько, і хрещений, і брати, і сестра працювала. Всі-всі на залізниці в нас були. У нас не було, я не пам'ятаю, щоб десь хтось працював в другому місці. Війна змінила життя Олександра. Чоловік пішов захищати Україну ще 2020-го. Зізнається, рідні довго відмовляли. Проте його рішення було непохитним. Він служив у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Почав із саперів, продовжив навідником. Інженерна посада, саперна, залізнична професія дечому, мабуть, допомогла, тому що вже було якесь поняття, що можна до чого прикручувати, що не можна. По повномасштабному вторгненню нас перевели в розвідку, а з розвідки вже батальйонну тактичну групу десантно-штурмової роти і батальйону морської піхоти. Уже під час повномасштабної війни військовослужбовець зазнав міновибухової травми на Херсонщині. Осколками роздробило гнилокостопний суглоб. І було питання, що взагалі ногу хотіли відрізати. Склали, служили. Після відновлення повернувся на роботу, однак через травму на іншу посаду. Я вже розумів, що ходити я так, як раніше, не зможу. І глядачами працювати так не зможу. Потрібно було дещо підбирати, таке, що буде і під силу. Ну і там, де буде бажано вакантне місце. Відповідно до закону, за військовослужбовцем зберігається робоче місце, з якого він пішов у військо. Але у регіональній філії «Укрзалізниці» кажуть, якщо є труднощі з виконанням обов'язків через поранення, ветерану підшукають іншу посаду. Якщо їм потрібно відновити свій там психологічний стан або взагалі відпочити, або якась реабілітація потрібна, то вони беруть відпустку, яка також їм надається, і тоді приступають до роботи. Повернувся до роботи на залізниці після демобілізації і Владислав. Чоловік працює електромеханіком уже 14 років. У мене в родині всі залізничники, і тому вибір, мабуть, був. Я зі школи знав, що я буду залізничником, і знав, що я буду працювати на контактній мережі. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Владислав без вагань став на захист України. Служив у 35-й окремій бригаді морської піхоти. Мотивація, мабуть, була, як у всіх на той час. Це щоб, так як наші недосусіди підійшли вже до Миколаївської області, і там за лічені дні вже мала бути і Одеса. І тому, щоб мої рідні не бачили цього всього, я вирішив вступити до ладу ЗСУ. Я як людина, яка в армії службу не проходила, то для мене це було дещо нове, скажімо так, нові емоції, тим паче в такий час. У вересні 2022 року чоловік зазнав складного поранення. Реабілітація тривала майже рік. Внаслідок артилерійського обстрілу, а саме танк, поранення в мене було правої ноги, лівої руки, наскрізне поранення живота, грудної клітини і голови. Мене евакуювали мої побратими, так як евакуації ми довго не могли дождатися, і було ними вже прийнято рішення вивозити як є. Після тривалого лікування Владислав повернувся до улюбленої справи. Ветерани кажуть, робота допомагає психологічно відновитися після пережитого. Не потрібно забувати ветеранів. Якщо людина втратила частину здоров'я, це ж не означає, що її потрібно викидати з суспільства. Навпаки, багатьом людям потрібна підтримка і моральна, і фізична.
тим паче в роботі. На підприємстві кажуть, готові працевлаштовувати і ветеранів, які не мають досвіду роботи. Якщо є вакантні посади, вони звертаються також до наших виробничих підрозділів. Якщо їх влаштовує відповідно ті посади, які є, здоров'я дозволяє працювати відповідно, чому ні. Якщо по здоров'ю є особливості, то облаштовується робоче місце вже під їх потреби. Нині до роботи на Одеській залізниці вже повернулися 186 ветеранів-залізничників. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, П'ятий канал. Вони мріяли про власну кав'ярню ще у Маріуполі. Проте втілили задум подружжя вдалося лише влітку цього року. Заклад назвали «Хто в темі». Як наважилася на відкриття власної справи, розпитала Діана Шликова. Вони познайомились на березі Азовського моря. Юлія переїхала до Маріуполя у 2014 році, після окупації рідного Донецька. Її чоловік – військовослужбовець Азова. Проте їхнє життя змінило повномасштабне вторгнення. Юлія залишила Маріуполь, чоловік боронив місто. І разом із гарнізоном з Азовсталі потрапив до російського полону. Його визволили під час масштабного обміну у вересні 2022 року. Ну, він подзвонив мені вночі, Юля говорить, я вдома. Після місяців розлуки вони побачились у Києві. Чоловіка було важко впізнати. За час перебування у російській неволі він схуд на 36 кілограмів. Після пережитого подружжя вирішила не відкладати свої мрії на майбутнє та відкрити кав'ярню. Мені подружка порадила, що можна грант отримати. І я подалась на грант, і з першого разу я отримала, я думаю, це точно. І чоловік бере, відкриває кав'ярню, це наша мрія була, і давай мрії вже, бо коли ще жити, як не зараз. Кав'ярні ми все це робили самі. Самі всі меблі скручували з дівчатками, прибирав, ремонти дороблю, все це. Так всього хотіли вдвох. Це мій дім, напевно, вже. Чоловік Юлі повернувся на службу і нині боронить Україну. Через це жінка попросила приховати її обличчя. Юля ж продовжила розвивати сімейний бізнес. З назвою кав'ярні довго не могла визначитися. Хто в темі, то й бути ходити, підказала подруга. Так і виникла назва закладу. У кав'ярні працює троє співробітників. Серед них Ксенія, переселенка з Бердянська. До Великої війни вона працювала реабілітогінію, однак завжди мріяла бути баристою. Юлія та Ксенія познайомились на зустрічах рідних військовослужбовців. Чоловік Ксенії також оборонець Маріуполя і вже 2,5 роки перебуває в полоні. Ми всі тримаємося, теж дуже складно передати. Насправді ще рятує те, що я розумію, що я не одна така в такій ситуації. От, нас досить багато, і ми один одного підтримуємо. Перший рік був, напевно, взагалі найскладнішим. Далі ти просто звикаєш вже до цього стану. Кожен обмін, наскільки це прикро не звучало, не для когось це радість, а для когось це розчарування. Тому що ну, от, твого рідного немає, там, наприклад, або твоїх знайомих, якихось близьких знайомих немає. Ця кав'ярня особлива. Стіни прикрашають плакати та шеврони різних бригад. А на полицях можна знайти книги та інформацію про актуальні збори для військових. Ми з Юлею разом записувалися на курси баристи, проходили, навчалися, бо як для неї, так для мене це було щось зовсім нове. В своєму декорі більше зібрали такої, як більше військової тематики все рівно. От, так як і в мене коханий військовослужбовець, в Юлі чоловік теж військовослужбовець. От, то в нас тут, як можете бачити, дуже багато декору, яке пов'язане з війною, яке пов'язане, там, наприклад, з тим же Маріуполем. Не дивлячись на те, що тут багато чого нагадує про війну, все рівно тут людям затишно. Щосуботи в кафе «Хто темі» проходять заняття з військовим психологом. Власниця кафе додає, що заклад розвиватиметься і надалі, щоб стати місцем натхнення для всіх, хто потребує підтримки. Діана Шликова, Микола Довгий, П'ятий канал. Така мотивуюча історія наприкінці випуску. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Неодмінно побачимось на п'ятому.